Вітаю! Я Наталія Вавілова, педагог Центру раннього розвитку ВБО «Даун-синдром». І сьогодні у цьому відео я хочу поговорити про картки, а точніше, коли і як краще їх використовувати і вводити в роботу з дитиною. На даний момент серед батьків є досить популярними картки Домана. І часто я зустрічаюсь із тим, що батьки показують їх дітям, тобто дитині може бути ріки 3, ріки 4, півтора, і мама починає заняття із карток, сподіваючись, що таким чином вона навчить дитину впізнавати і розрізняти, припустимо, тварин. І буває навіть таке, що дитина дійсно розрізняє саме ці зображення, саме на цих картинках. І при цьому мама прям вірить, що дійсно дитина вміє розрізняти картку, а точніше те, що на ній зображено. І потім, коли дитина приходить на заняття, і я пропоную дитині тих самих тварин тільки у вигляді іграшки, виявляється, що дитина не розуміє, що це за тварина, в чому причина, чому так відбувається. Для того, щоб ви зрозуміли всю суть, я почну розповідати із, скажімо так, самого початку, а точніше, як дитина знайомиться із предметами. Маленька дитина уже до року цікавиться тими предметами, які її оточують. У неї інтерес у цих предметів, і вона хоче все взяти в руки, так? Взяти в руки, потягнути до рота, пальчиками попробувати облизати, подивитися, що тут, де які деталі. З року до двох, основа розвитку – це сенсомоторний розвиток. Тобто, що це означає? Це сенсорика, коли дитина відчуває на дотик, на смак, на нюх, так, зорово сприймає, на слух сприймає, наприклад, якщо ця іграшка має звук. І моторно вона сприймає, тобто дитина може взяти, постукати, там, ця іграшка може впасти, тобто дитина може щось моторно зробити із цим предметом чи іграшкою і зрозуміти, що ця іграшка, умовно кажучи, може. І надзвичайно важливо, щоб дитина в цьому віці з року до двох мала багато оцього сенсомоторного досвіду, тому що так розвивається психіка дитини через сенсорику, через дотик і моторику, щось з цим можна зробити. І тепер уявімо, що в цей період, коли має сформуватися цей сенсомоторний розвиток, має розвинутись, так? Ви даєте дитині картинку, так? На якій що корова, яка намальована, так? Одинакова на дотик, що собака, яка намальована, точно так само, така сама на дотик. І тому діти часто трусять картками, гризуть картинку, згинають картинку, крутять, ось так шелестять. Тому що для дитини картинка, ця бумажечка, так? Це як от сенсомоторний, так? Дитині треба зрозуміти якийсь звук, на смак, може щось пахне, як вона шародить, як вона згинається. Тобто дитині цікаво не саме зображення, а оцей сенсомоторні відчуття від цієї картинки. І трапляється таке, що дійсно, якщо ви щодня показуєте ці карточки, і дитина сидить, ви не даєте ці карточки в руку, дитина дивиться, то зрозуміло, що вона це запам'ятовує. Але, тут є величезне але. По-перше, ви не збагачуєте ці сенсомоторні відчуття, так? А по-друге, дитина вивчає цю картинку, вона завчає цю назву. Тобто для дитини ось ця картинка називається корова. Тобто для неї це не корова, яка ось така, коли дитина поступово вчиться узагальнювати це поняття і розуміти, що корови бувають різні. А дитина просто починає розуміти, що ось ця карточка називається корова, а ось ця карточка називається собака. І відповідно, ось ця карточка, це вже не корова, тому що ось корова. Тобто дитина в ранньому віці, якщо формувати
поняті тільки через картку, то мала дитина, особливо до 1,5 роки, я зараз говорю про дітей із синдромом Дауна, так, коли їм треба більше оцих сенсорних відчуттів, більше пробувати. Дитина досить часто, оце поняття, яке ми знаємо, що воно є загальним, так, узагальнюючи, вона сприймає буквально, конкретно, що ця картинка називається корова. Тобто мало того, що відбувається недорозвиток цієї сенсомоторної сфери, плюс дитина завчає неправильне поняття. І так, ви можете очікувати, що дитина з часом сама зрозуміє, що корова є і намальована, і ось така корова, можна на це сподіватися. Але правильно буде, якщо ви спочатку, тобто правильно, чому правильно? Тому що так відбувається розвиток у всіх дітей, і у дітей з синдромом в тому числі. Спочатку дитині треба взяти в руки, пощупати, повзаємодіяти з цим предметом. І тільки потім, коли дитина розуміє, що це корова, так, у якої вона може попробувати вушка, так, ріжки, там, очі, ніс, ножки, так, хвіст, може подивитися, яка вона м'якенька. Тобто дитині в ранньому віці, особливо після року, дуже важливо, щоб ці іграшки були великими, і щоб їх можна було ось так прям повзаємодіяти з ними, там, сказати привіт, посадити цю іграшку, ось така, так? І потім, коли дитина вже знає, що це корова, вміє її вирізняти серед інших тварин, тоді ми можемо пропонувати дитині корову, але меншу, так? І ось чудові іграшки, у яких є рухомі частини, і дитина взаємодіє вже з такою іграшкою, так? Потім ми пропонуємо дитині ще одну корову, показуємо, ще одну корову. І тільки тоді, коли дитина розуміє, що це все корови, так, паралельно ми тільки тоді починаємо вводити картинку, на якій намальована корова. І показуємо, що корова тут, припустимо, і корова тут. Потім корова тут, і корова тут. І таким чином дитина поступово вчиться узагальнювати поняття, і в її голівці формується чітке уявлення, що корова – це ось такі всі, ну, це от корови, так? Тобто це тварина, у якої є спільні ознаки. Тобто плями, роги, там, що там у неї, великий тулуб, хвіст, зазвичай коров зображують білими з плямами чорними, там, чи з білими з рудими плямами. Тобто дитина починає розуміти ці ознаки, які притаманні корови, і впізнавати корів скрізь. Але це відбувається тоді, тільки тоді, коли ви навчаєте поступово і правильно. Правильно, повторюється ще раз, як? Спочатку знайомите з великою іграшкою, поступово ця іграшка зменшується, потім ви пропонуєте інші види, і тільки тоді ви переходите до корови. І ось якщо ви будете формувати всі поняття ось таким чином, через живий предмет, і потім переходите до картинки, тоді розвиток буде гармонійним, і дитина ніколи не забуде, що таке корова. Тому що вона спочатку сенсомоторно вивчила, через сенсорику і моторику вивчила, що таке корова, повзаємодіяла з нею. Потім ви підкріпили іграшку карткою, і дитина здійснила перенос і зрозуміла, а, ось тут корова, вона тут намальована. Так? І потім ви вже можете пропонувати дитині вибрати одну із двох. Чому ще так важливо навчати саме таким чином, так, а не через картинку? І чому батьки говорять, що ні, все-таки моя дитина знає картинки? Чому так відбувається? У дітей з синдромом Дауна є сильна сторона. Вони дуже добре запам'ятовують візуально, притім вони зображені начебто як фотографують. При цьому це є сильна їхня сторона, а слабка сторона – це є мислення, перенос знань, використання в нових умовах, узагальнення. Да? Те, що відбувається, коли ми вчимо, от, коли ми узагальнюємо це поняття. Це є слабка сторона. Цьому треба додатково вчити. І тоді, коли ви навчаєте дитину, опираючись на цю сильну сторону, так, ви, на жаль, не розвиваєте узагальнення мислення, те, що є слабкою стороною. І оскільки слабкою стороною є мислення, дитина не може самостійно, зазвичай, перенести ось цю картинку в такі умови, так? Буває таке, що діти справляються з цим поняттям, так? Але краще не чекати цього, а навчати правильно.
І саме тому батькам здається, що ну моя дитина знає корову, але вона знає тільки ось оцю конкретну картинку. Для того, щоб пересвідчитись, як насправді знає ваша дитина картинку чи ще й предмети, запропонуйте їй інші корови у книжечці, там на малюнках, і запропонуйте їй корови впізнати і вибрати корову серед інших корів. Так? І тоді ви побачите, ваша дитина узагальнює поняття чи просто вивчила конкретну картинку. І ще чому я не раджу батькам зосереджуватись на картинках і до півтора року вчити дитину по картинках. Чому? Тому що існує таке поняття, як одиниця часу. Тобто, що таке одиниця часу? Це коли, припустимо, в день у вас є 15, 20, 30 годин, так, ну, там, 30 хвилин, 60 хвилин година для того, щоб цілеспрямовано, скажімо так, позайматися з дитиною, пограти в якісь ігри, так? І ось цю одиницю часу, яка у вас є, ви використовуєте на картки. Тобто дитина всю свою увагу зосередила на картках, ви свій час витратили, і ви спокійні, що ви позаймалися. Але ця одиниця часу була використана неефективно і не принесла тієї користі дитини, яка би мала бути. І цей час, він минув, і більше його не буде. Тому ви ось цю одиницю часу, яка є насправді дорогоцінним у кожного з нас, так, той час, який вже більше не повертається, ви витрачаєте неефективно. І, відповідно, результату не буде такого, як вам, ну, вам потрібно і потрібно для розвитку дитини. І тому ще цим небезпечно, ну, небезпечно є тим, що коли ну, ви робите щось таке, що не приносить користі дитині, так, а час, на жаль, проходить і, ну, і більше ви його не повернете. От. Саме з цих міркувань, так, я ну, і записала це відео, щоб розказати, як краще використовувати ось цей дорогоцінний час, як краще навчати дитину. Зрозуміло, що прийде час і до карток. Прийде час, і ви будете показувати дитині картки вдома, тому що там хороші зображення, чіткі малюнки, ці тварини, які зображені, там правдоподібні, так? І дійсно, там після 2 років можна показувати, після 2 років, за умови, що дитина вже вміє розрізняти предмети, вміє співставляти їх з картинкою. Тоді є доцільність показувати зображення на різних картках, так? Грати з цим ігри і розширювати уявлення дитини про тварин, про зображення і так далі. І ці картки можуть бути доречними в подальшій роботі, так? Але це тільки для дітей після 2 років. До 2 років, від року до року, пам'ятаєте, що основний розвиток – це сенсомоторний, сенсорика і моторика. Повторюю ще раз. Тому я бажаю вам ефективно використовувати час свій і той час, який у вас є для занять з дитиною, для розвитку дитини. І бажаю вам успіхів. На цьому це відео закінчено. До нових зустрічей!